Вітаю вас, шановні краяни, в вечірньому ефірі Українського радіо «Поділля Центр». За мікрофоном Алла Коломея. Сьогодні ми розпочинаємо цикл програм «Принцип дії». В період карантину у багатьох людей з'явилося багато вільного часу через вимушену відпустку або через втрату роботи внаслідок закриття підприємства чи його реорганізації та оптимізації. І це може бути той час, коли є можливість подумати про своє життя, оцінити, що зроблено, які ресурси, щоб рухатися далі, і, можливо, прийняти рішення про відкриття своєї власної справи, почати працювати на себе і самому формувати свій робочий графік і фінансове забезпечення. Але з чого почати? Про це запитаємо нашого спікера. З нами на зв'язку Олег Демчук, голова громадської організації «Агенція сталого розвитку «Астар», керівник Центру інформаційної підтримки бізнесу на базі громадської організації «Нова економічна політика». Запис відбувається у телефонному режимі, тому перепрошую за недосконалий технічний рівень. Але, сподіваюся, озвучена інформація стане в нагоді тим, хто готовий змінити своє життя на краще. Вітаю вас, пане Олеже. Доброго дня. Пане Олеже, що ви би радили почати планування своєї власної справи людям, які ніколи не мали такого досвіду в бізнесі, завжди працювали в системі на когось, на господаря, власника бізнесу або в державній структурі і не знають взагалі нічого про комерцію? Ну, по-перше, це така наша історична тяглість. На превеликий жаль, ми всі вийшли з 20-го століття, в якому підприємство, підприємці, підприємливі люди окреслювалися, мабуть, словом, там спекулянт, торгаш чи ще що-небудь. Але за останніх 30 років української незалежності у нас появилася вже своя бізнес-спільнота, бізнес-культура, бізнес-традиція. Можливо, вони не в повній мірі відповідають тим світовим запитам і трендам, але вже є достатньо для того, щоб зрозуміти, що таке український підприємець, український бізнесмен. Ну, для початку я би нашу розмову хотів звести до однієї надзвичайно цікавої книги. Я її раджу нашим слухачам. Це книга Остіна Клеона. Вона називається «Кради як митець». Коли люди не знають, з чого почати, їм треба почати з того, що називається копіювання. Більшість людей довкола, з якими вони спілкуються або ведуть бізнес, вони вже в той чи інший спосіб заробляють кошти. І якщо людина не знає, з чого її почати, вона повинна когось навчитися копіювати. Це не плагіат, це копія, тому що якщо ти дивишся, як твій колега, знайомий, однокласник, однокурсник, сусід веде бізнес, можеш спробувати робити те саме і, головне, трошки краще. Тут нічого страшного такого немає, тому що в цій книзі є дуже гарний кейс. Всім відомий світовий гурт, гурт Beatles, коли почали вперше виступати на сцені, вони прийшли на сцену не із власними текстами, не із власними композиціями, а вони прийшли із каверами. Тобто вони переспівували інших людей. Комусь подобалися одні виконавці, інші. Вони переспівували, але рано чи пізно вони прийшли до свого власного стилю, власного почерку, власної культури музичної, яку вони принесли не тільки на британську, а й на світову сцену. Тому порада, мабуть, буде єдина, перша. Почніть копіювати із того, що вже робиться. Як правильно розрахувати свої можливості щодо вкладення фінансів? Чи варто і чи можна замислюватися про якесь підприємство, де будуть і наймані, в тому числі, працівники? Чи починати легше з того, де ти щось робиш сам, можливо, з членами родини? Ну, дивіться, до слова підприємства, на жаль, треба дорости. Ми від Європейського банку реконструкції і розвитку десь півроку тому назад проводили навчальну програму. І вона називалася «Від підприємця до підприємства». Ця навчальна програма була орієнтована виключно на жінок, але при цьому всьому це вже люди, які по 10-15 років у бізнесі. І вони ще не всі доросли до такого поняття, як до підприємства. Тому я думаю, у нашій цій першій розповіді і для людей, які планують стати початківцями, про слово підприємство поки що навіть і думати не треба. Треба зрозуміти, а чим ти хочеш займатися сам, чим ти можеш займатися сам. Ну, в кращому разі тоді ще подумати, а чим може займатися наша родина, тому що сімейний
мікробізнес, де у вас немає найманих людей, а де працює чоловік з дружиною, або батьки, діти. Оце оптимальна модель для стартапу. Я думаю, що так буде більш коректніше поставити питання, тому що управлінський досвід, досвід менеджменту, досвід стратегічного планування, операційної досконалості, досвід такий, він буде потрібен десь через років, можливо, 5-7, коли у вас вже почнеться гарний, стабільний ваш мікробізнес. Як зорієнтуватися щодо напрямів комерційної діяльності? До прикладу, в залежності від того, якщо це людина, яка проживає в сільській місцевості, і людина, яка суто міська в урбанізованому середовищі? Ну, хочу сказати, що дійсно одна із таких топових тем, яку сьогодні розвиває Хмельницька міська рада, міський голова, це місто Хмельницький, місто підприємець, місто підприємців. Це завдяки тому, що у свій час дуже гарно оперативно була створена оця економічна модель ринків, і люди навчилися непогано торгувати. Тобто торгівля, вона пішла. І більше для мешканців міських територій це була оптимальна модель. На жаль, не всі зароблені гроші від торгівлі були конвертовані у виробництва, тому що виробничі потужності, виробничі можливості – це зовсім інша модель ведення бізнесу. Але якщо люди вміють купувати, продавати або бути посередником між клієнтом і виробником, це вже є певний досвід. Для людей у сільській території є дуже багато цікавих зараз можливостей. І за останній рік я для себе відкрив десь 10 таких бізнес-моделей, які мене просто вразили. Ідучи біля ринку, я познайомився з жінкою, їй десь було років 60-65, яка дуже цікаво розповідала, як вона вийшла на свій бізнес. Спочатку вона почала вирощувати невелику кількість звичайних гарбузів. Вона побачила, що одні гарбузи дають більше соку, інші менше. Вона почала займатися селекцією цих гарбузів і почала висаджувати на своїх 10, а потім 30 сотках. Вона відмовилася від традиційного борщового набору, від там картоплі, від буряка, від моркви, а одні гарбузи, гарбузи, гарбузи. Вона ці гарбузи почала перетворювати на продукт з доданою вартістю, тобто на сік. 1,5-літрова пляшка гарбузового соку у неї коштувала в районі десь 20-25 гривень. Потім вона почала експериментувати, давати сік з цитрусовими різними, там з лимоном, з апельсиною, з мандаринами, з грейпфрутами, і мішати, комбінувати. І далі в неї вийшла інша модель, що її вже не вистачало гарбузів на власній сировині. Вона запросила до вирощування гарбузів своїх сусідів, і в них вже купляла цю сировину. А, по-перше, ще раз хочу нагадати, це жінка. Б, жінка після 60, жінка, яка швидше всього не проходила тренінги, семінари і навчання, але десь оця природна підприємницька жилка у неї проявилася. Другий кейс я відкрив у Кам'янці-Подільському. Поруч з квартирою, де ми живемо у старому місті, я познайомився з людиною, вона сама була переселенка, приїхала з Донбасу. Її діти запрошували, звичайно, переїхати у Голландію, тому що її син айтішник, він там має успішний бізнес, вона залишилася у нас на Поділлі. І її бізнес звівся до того, що вона почала тримати з чоловіком, колишнім військовим, 5 кіз, а зараз у неї десь близько десятка кіз. І в неї за рахунок козинного молока непогано почали виходити крафтові сири. Вона виробляє сир, експериментує, сир з травами Прованс, сир вистояний, сир м'який. І вона каже, що для мене така була цікава справа, хоча все життя вона працювала на державній службі, чоловік, як я сказав, був військовий, але вони десь відкрили у себе оцей дух, дух експерименту, вони почали доглядати якісно кози, у них збільшилися надої молока, покращувалася жирність цього молока, і ось це звичайні кейси звичайних людей, які ніколи не мали справу з бізнесом, і у них воно пішло. Ну і третю історію хочу розказати, це теж жінка, яка працювала на одному з підприємств у Хмельницькому разом з чоловіком, і у них, звичайно, був оклад, робота, зарплата, традиційна відпустка, і коли скоротили з роботи,
теж вже люди були віком після 60 років, вони почали таку невеличку свою справу, як чавити сік із яблук. І робити дуже якісні, хороші трав'яні чаї. Вони частину продають для своїх рідних, близьких, знайомих, частину вони розсилають по інтернету, і в такий спосіб вони забезпечують себе, мають свій якийсь невеличкий, але стабільний свій дохід, використовуючи то унікальне різнотрав'я, вони його збирають. Тому таких прикладів історії кейсів є надзвичайно багато. Можна ще говорити про ті, хто почали робити дуже цікаві продукти на основі меду бджолярського. Ми недавно теж познайомилися з людиною, яка робить унікальні такі суміші. Він бере за основу консистенцію звичайний мед, його змішує там з різними настійками, з травами, з малиною, смородиною, калиною, з ківі, авокадо, там з різними сумішами, фасує їх невеличкі такі баночки і утворюється продукт. Тому такий, щоб підвести підсумочок для по цьому моногу, хочу сказати, що починати ніколи не пізно, і люди можуть починати, незважаючи, чи вам 15 років, чи вам 65. От дійсно, в кого є земля, то принаймні завжди можна щось виростити, а продукти харчування потрібні незалежно від соціально-економічного устрою, політики, всім і завжди. І от тут ви розповідали про цікавий момент, що не просто виростити продукцію, а обробити її, надати їй доданої вартості і вже в такому переробленому вигляді продавати. Тобто це вигідніше сьогодні? Так, звичайно, що будь-яка додана вартість – це збільшення цього ланцюжка, це якісь і певні технічні, інші ресурси. Але мова не йде тільки про тих, хто має землю. Ну, останні 2 роки ми, як структура, яка проводить дуже багато тренінгів, семінарів, форумів, познайомилися ще однією дуже цікавою родиною, яка переїхала з Донбасу до нас. Це не бідні люди, це люди досить такі забезпечені, але вони зайняли для себе дуже унікальну нішу на ринку Хмельницького, де в них не було друзів, родичів, в них не було якоїсь там тяглості бізнесу. Вони приїхали буквально 3-4 роки назад і стали досить такі успішними. Вони займаються випічкою. Жінка дуже гарно пече під замовлення, пече торти, пече смачні тістечка, пече на дні народження, пече на весілля. І чоловік розводить. Тобто не важливо, чи в тебе є земля, важливо не покладати рук. 2 тижні назад у Кам'янці-Подільському, знову ж таки, успішний кейс, ми познайомилися з родиною, яка переїхала після кризи з Криму. Вони повернулися у Кам'янець-Подільський, збудували спочатку невеличку таку хатинку, потім зробили там хостел, потім покращили умови хостелу, потім побудували мангал для клієнтів. Зараз вони вже запустили такі невеличкі сауни під відкритим небом. Зараз вони біля річки Смотрич очистили берег, зробили таку невеличку загату, будуть розводити там карасів, ловити рибу. Ну, люди за останні 3-4 роки збудували бізнес з нуля, без особливо якихось там інвестицій, без потреби і так далі. Мене що зараз дійсно так от приємно дивує, що ті люди, які залишилися без квартир, без ресурсів, без можливостей, бо хтось приїхав з Луганської області, хтось з Донецької, хтось повернувся з Криму, вони в рази мають більшу якусь мотивацію і інстинкт самозбереження, ніж люди, які традиційно, стандартно споживають зовнішній продукт, очікують на підтримку виключно тільки держави, на такий патріоналізм, що їм мають надати там пенсійний фонд, якісь дотації, соціальні служби і так далі. А люди, яких фактично життя вирвало з коріннями і перенесло на іншу територію, вони швидше пристосовуються, вони швидше адаптуються, швидше знаходять нові ніші і стають досить такими малими, мікро, але успішними підприємцями. Пане Олеже, а от якщо говорити про готову продукцію або послуги, як знаходити свого покупця, для кого ти працюєш, щоб мати прибуток? Які існують сучасні от методи пошуку своєї аудиторії споживчої? Ну, правильно, ми всі виробляємо продукт, і цей продукт або товар, або послуга. Сьогодні ми живемо у світі IT-технологій, і величезне вікно можливостей. Я би сказав, це океан можливостей, це інтернет.
тому що ну традиційний найпопулярніший товар, який зараз всі виробляють, або велика частина виробляє, а частина велика купляє, це медичні маски. Якщо ви зараз зайдете там на той самий OLX, ви побачите, що кожна четверта або кожна п'ята пропозиція – це куплю маски або продам маски. Звичайні медичні маски з марлі в один, прошарок в три, в чотири, з чорні, модні, під куртки, з стразами, з каміннями, з резинкою, шнурками. Сьогодні є досить багато можливостей в інтернеті запропонувати свої послуги. І ті чи інші успішні люди, вони грамотно ведуть, і фактично без ніяких там додаткових затрат ви можете показати товар, продукт, і головне, ви можете показати процес, як ви його виробляєте, що збільшує кредит довіри, ніж до якоїсь навіть великої мережі, там до великого холдингу, де, як правило, технологічні процеси можуть бути досконалими і дорогими, але люди, як правило, не хочуть це показувати. Один із наших там таких, я не можу сказати, що там друзів, швидше всього, що знайомих, він теж займається сирами, і в нього успішний блог в інтернеті, є сторінка, YouTube-канал. Він показує, як він доглядає за сирами, як він доїть козине молочко, як він у рукавичках їх перегортає, як він у масці ще там за роки до коронавірусу не дихає на ці сири, як тримає клімат, як він очищає дубову дощечку, на якому дозріває цей сир і так далі. І сьогодні, ти виробляєш, через інтернет ти показуєш, а доставка сьогодні універсальна. В будь-яку точку, в будь-яке місце ти можеш там тою чи іншою поштою, чи Укрпоштою, чи новою поштою доставити свій товар. Тому неважливо, чи людина виробляє товар на Закарпатті, а продає його в Херсоні, чи виробляє в Одесі, а продає в Чернігові, там, чи в Сумах і так далі. За 1-2 дні твій товар може бути доставлений у будь-яку точку цієї країни. Тобто більше використовувати сучасні оці підходи, інтернет-ресурс? Звичайно, сьогодні Інстаграм, Телеграм, Фейсбук, неважливо, Вайбер, спільноти, групи, Ютуб-канали – це сьогодні вікно можливостей. І от коли зараз криза, у людей появився ресурс, якого в них ще пару років назад не було. Цей ресурс називається час. Якщо зараз правильно, спокійно зупинитися, зрозуміло, що зараз всі кинуться прибирати дома, прати тюлі, пилососити, бо в них вивільнився цей час. Але далі треба хоча б 3-4 годинки в день приділяти тому, а як ми рухаємося далі, тому що після кризи життя буде точно інше. Звичайно, будуть змінені економіки світу, будуть змінені економіки міст, економіки країн. Люди повинні зрозуміти, є сьогодні більш серйозного бізнесу для тих стартаперів, користувачів. Ще раз наголошую, неважливо, який у вас рік, який у вас вік. Я навіть думаю, не стільки важливо, скільки у вас є грошей. Головне, що у вас були цікаві ідеї. От цікаві ідеї і бажання їх втілювати, вони самі собою підтягнуть ресурс, підтягнуть партнерів, колег, можливостей і так далі. А все ж, якщо людина не має ідеї гарної, яка б її зацікавила настільки, щоб почати вкладати сили, життя, гроші в нову справу, але хоче зайнятися комерцією, чи є у нас можливості такі, що, до прикладу, купувати готовий бізнес, патент на бізнес в системі якоїсь розвинутої корпорації? Наскільки у нас це працює, які у цього перспективи? Звичайно, великі можливості. Якщо, ще раз кажу, немає ідеї власної, почніть копіювати іншу. Ну, для прикладу, вам назву зараз от за останні 3-4 роки, як змінилося то місто Хмельницький, але й змінилася вся, я думаю, Україна, як всі почали торгувати кавою. Якщо раніше це була там одна кав'ярня, дві, п'ять, десять, зараз їх сотні. Всі продають каву, всі йдуть на каву, всі п'ють каву по дорозі, всі п'ють каву на друзі, всі п'ють каву на ділових зустрічах, семінарах, симпозіумах, конференціях, умовно кажучи. З іншого боку, зараз є величезне, знову ж таки, вікно можливостей, бо є ресурс час, онлайн-ресурси, це і Прометеус, це такий ресурс, як ВУМ, відкритий університет Майдану, інші онлайн-курси безкоштовні. Виходьте, дивіться, вчіться і робіть це все. Якщо у вас є більш-менш там чимала сума грошей, купіть франшизу. Це теж ті люди, які готові вам продати франшизу,
опікуватися вами, тому що ви мультиплікуєте їхній бізнес, і вони будуть біля вас ходити, як біля розбитого яйця, тому що історія успіху вашого бізнесу і ваш дохід будуть забезпечувати їхній дохід. Тому що сьогодні дуже багато різних теж є форм купити готовий бізнес, купити готову франшизу і поширити, або тому що це немає у вашому населеному пункті, цього немає у вашому мікрорайоні, якщо це якесь велике місто, а на це є певний запит. Якщо ви хочете придбати франшизу, її можна придбати в будь-якому бізнесі. Наприклад, якщо ви перукар і ви хочете стригти, сьогодні є спеціальні стрижки, не буду називати власників торгових марок, можливо, це буде їхня інтелектуальна власність, але люди стрижуть. І там стрижуться виключно чоловіки. Але вони вас навчать, як правильно оформити зал, ви пройдете курси навчання, або ваш працівник пройде курси навчання, вони навчать вас, як через інтернет бронювати час, тому що час для клієнта – це зараз головне. Зараз ніхто не приходить і не сидить в черзі півтора години, дві, тому що зал перукарський там зайнятий. Це може бути франшиза по каві. Знову ж таки, якщо ви хочете відкрити кавовий бізнес. Це може бути франшиза по випічці. Є велика кількість випічки, маленькі кіоски, в які вони продають. Знову ж таки, не буду називати ці італійські чи французькі компанії, які це успішно роблять. Вони роблять в містах-мільйонниках. Київ, Одеса, Харків. Менші міста. Ну, я думаю, районні центри зараз теж можуть підтягнутися. І франшизи, і онлайн-навчання, і авторські якісь програми, проекти. Це все абсолютно можливо і реально. Головне – зрозуміти, ким ти є станом на сьогодні. І дуже важливо, а ким ти хочеш бути через рік, два, три. У цю прірву треба подолати, от її треба перестрибнути. Мене не влаштовує, ким я є, але я хочу бути успішним, щасливим, забезпеченим. Це була програма «Принцип дії». Сьогодні ми говорили про те, як почати планувати свою власну комерційну справу. Про це ми радилися з Олегом Демчуком, який є головою громадської організації «Агенція сталого розвитку АСТАР» і керівником Центру інформаційної підтримки бізнесу на базі громадської організації «Нова економічна політика». Передачу до ефіру підготувала Алла Коломея. На цьому я з вами, шановні радіослухачі, прощаюся. Бажаю усім міцного здоров'я і гарних справ. Черговий випуск програми «Принцип дії» вийде в ефір наступної неділі о 20:10. Почуємося!